Польські медики передали обладнання для лікарень Тернополя. 14 лютого представники депутатського корпусу Тернопільщини зустрілися у Львові із польськими колегами, які передали їм партію гуманітарної допомоги. Зустріч відбулася у митрополичій курії Львівської архідіоцезії. Там архієпископ В'ячеслав Мокшицький зустрівся із нардепом Іваном Калаурою і заступником голови громадської ради при Тернопільській обласній державній адміністрації Іваном Іскерським. Архієпископ В'ячеслав Мокшицький, зокрема, передав для лікарень Тернополя медичне обладнання, придбане польськими медиками. Відновлення, так, ми все подарунковали. Таксі, кривали, все подарували. Це все таке було стане? Так, було стане, на жаль. Це спеціально пам'ятки місця, вони хотіли бити, що просить. Клуб Тернополі присутній. І тут був Іван Павло ІІ в цьому будинку. Як він приїхав в 2021 році, тоді ми сказали, що він хотів відвідати цей монастир, цей будинок.